Друзі, колега і публіка називають його маестро і національною гордістю. Народний артист України, професор музичної академії, один із кращих учнів легендарного Лучано Павароті, дав концерт у Дніпрі. Тур «Історія кохання. Присвята жінкам». Цього вечора Володимир Гришко вітав їх, дякував їм і співав теж для них. Шановні, любі мої жінки, без вас би Гришко не співав. Я вам бажаю від щирого серця духовного здоров'я, фізичного здоров'я, фінансового здоров'я і в душі молодої квітучої весни. Засновник власної академії, драматичний тенор Гришко за свою оперну кар'єру співав на одній сцені з багатьма видатними співаками, серед них Андреа Бочелі, Монсеррат Кабальє та Лучано Павароті. Але аншлаги він збирає і сольними концертами. Публіка у Дніпрі не відпускала його майже 2 години. У 2 відділеннях програми – світова класика, класика популярної музики та українська пісня. Досить колоритно виглядали цього вечора 2 прем'єри. Пройде чудесна прем'єра, прем'єра Шостаковича симфонічного твору, котрий вже давно знають, бо він написаний в 38-му році. Ну, я вперше в Україні поклав цю вічну музику на слова. Так, безумовно, і в іншій інтерпретації Імре Кальман, арія «Містер Ікс», вона по-іншому представлена сьогодні перед глядачами, котрих я дуже обожую в місті Дніпрі. І переконаний, що після сьогоднішнього вечора люди підуть на піднесені з гарним настроєм, що нам і потрібно. На сцені Академічного театру опери та балету лише лаконічний задник, оркестр і маестро. За кожну композицію дякують оваціями, а в кінці концерту публіка кілька разів викликає співака на біс, переважно у залі жінки. Комусь квиток дарував чоловік, хтось привів на концерт маму, а Новопокровська селищна голова Дніпровського району Людмила Муркович подарувала свято 25 жінкам цієї ОТГ. Це працівники органів місцевого самоврядування, шкіл, дитячих садочків, закладів культури. Вони мудрі, працьовиті, талановиті. Ми перший раз на такому концерті, на подобному концерті, скажімо так. А взагалі було бажання привезти маму, поздравити її з 8 марта на самом ділі. Вот. Ми дуже любимо цього виконавця. И, собственно, хотим получить удовольствие. Слушали его в прошлом году, и он как бы в этом году повторяет. В то же время приехал снова к нам, это замечательно. Інна Шинкаренко, Олександр Наумов, новини 9 каналу.